Терористи і агресори атакують нас не лише на лінії фронту. Жахливі терористичні акти. І в українському небі, коли був збитий малазійський літак Boeing MH17, коли постраждали 298 громадян з усього світу, продемонстрував, що тероризм – це загроза всього світу, для всього світу. І весь світ сьогодні об'єднався в боротьбі проти тероризму. Терористичні атаки проти наших волонтерських офісів, які допомагають нашим славним Збройним силам. Атаки, які відбулися в Одесі, в Харкові, в Києві, в інших містах. Яку ціль вони переслідують? Налякати нас. Таку саму ціль переслідували і терористи в Парижі, коли вони напали на офіс видання «Чарлі Абдо» і цинічно вбили журналістів цього видання. Також 17 безневинних жертв підняли всю Францію і весь світ. І я був разом з лідерами світу, коли ми стали в акції проти терору в французькій столиці. Тоді там був заклик, два заклики. Перший заклик «Je suis Charlie», «Я є Чарлі», тобто я стою поруч з тими жертвами, на яких напали терористи. Сьогодні весь наш величезний Майдан Гідності заповнений патріотами України, які тримають в руках папір з надписом «Я Волановаха», «Je suis Волановаха». Я також ношу такий значок. І другий був надпис «We are not afraid». Ми не боїмося і нас не залякати. Бо з нами є правда. З нами весь світ. І з нами Господь Бог. І з нами буде перемога. Перемога над терором. Перемога над загарбниками. Ми переможемо в нашій боротьбі за мир. І я впевнений в тому, що сьогодні цей наш марш і це наша спільна молитва, це є історична акція. Історична акція на Майдані Незалежності, бо ми боремося саме за незалежність і свободу нашої держави. Історична акція на Майдані, де рік тому відбулася Революція Гідності. І ми довели, що ми гідна європейська нація. І сьогодні з Україною є весь світ. Україна продемонструвала, вона є миролюбною європейською державою. Але і сьогодні, вночі, наші кіборги в Донецькому аеропорті демонструють мужність, демонструють патріотизм, демонструють героїзм. І є прикладом, як треба захищати Україну. Ми не віддамо ані клаптику української землі. Ми повернемо Донбас. Ми відродимо на Донбасі українство. І ми продемонструємо, що ще одним надзвичайно важливим чинником нашої перемоги є наша з вами єдність. Зараз Україна єдина, як ніколи. І наша з вами єдність є ще одною запорукою перемоги. Я вдячний кожному українцю, хто сьогодні не залишився байдужим і є сьогодні з нами на майданах по всій Україні. Це дає мені абсолютно тверде переконання. Ми переможемо. В Україні буде мир. Загарбник буде викинутий з української території.
ми захистимо і відродимо нашу державу. Слава Україні! Слава!